О, ви вже тут. Не дочекаєтеся, коли ми почнемо розказувати цікавенні історії. Розкажу. Бачите, нашого чарівного годинничка перевернув, пісочок посипався, і історія починається. Котик вушка нашорошив, очки заплющив, це він так слухає. Казочка сьогодні буде називатися про царевича Івана і чортову доньку. О! Жив собі один цар. Багатий, добрий, щасливий. Жінку мав, любив її, але довелося йому колись поїхати в далеку дорогу. Поїхав з дому надовго. І вертався, і як на те заїхав після дощу в таку якусь в річку баюру переїздив, і коні зав'язли, і карета його, і вже в тому болоті борсався, і сам вилізти не може. Ой, доведеться ж пропадати, і нікого нема, щоб хто поміг. Коли це тут із болота вилазить чорт? Ге-ге-ге, волохатий, страшний, рогатий. Каже, о, царю, царю, доведеться тобі тут пропадати. А що даси, якщо я тебе визволю з цієї біди? Цар уже радий, що завгодно, каже, що хоч можу дати. А чортяка й каже, знаєш що? Дай мені те, що в тебе наймиліше. Подумав цар, каже, ну в мене жінка наймиліша, але жінку не дам. Чорт каже, та й жінки мені не треба, от крім жінки, що в тебе наймиліше? Цар подумав, що крім жінки, то все те решту можна надбати, купити, то добре, каже, дам. Тут же чортяка так підліз під ті коні, витяг їх на собі з того багна, переніс на сухе, та й ту карету, і того царя ще там в водичці покупав, обторебив з нього те багно, посадив, каже, ну глядиш, те, що пообіцяв, принось мені через 16 років, тільки ж не забудь за це. І за це мусиш мені угоду такий, контракт підписати. А як же його підписати, питає цар, а отак його. Таку пучку вдари, наточи крові, і цією кров'ю візьмеш. Ось у мене такий контракт є тут, це все записано, і тут таки кров'ю своєю підпишеш. Ну, що царю робити? Сказав слово царське, дав, взявши то пальця в коло, кров'ю вточив, ну і підписав того пергамента. І їдеш цар додому. Добирається так рано чи пізно, приїжджає, а там його всі вітають. І синочком вас вітаємо, щастя, поки ви в дорозі були, ваша дружина кохана вам синочка народила. Божечки мій, ти чув, котяра, яка біда, а? Цар свого сина, самого любого, пообіцяв чорту віддати, а? Але минуло 16 років, і хлопець таки став уже гарний, красивий, розумний, вже скоро сам може царем бути. Коли це серед ночі прилітає чорний ворон. І такий великий, що сонце закрив собою, а це той чорт на ворона перекинув. І палати валяє, і кігтями все це розбиває. Мусиш мені царю віддати, що обіцяв, бо біда буде. І не хотів цар, а син каже, тато, це як має бути, так і має бути. Піду я до нього. Куди, каже, йти? Питає того ворона. А ворон каже, оце весь час йди на схід, потім коло річки повернеш на північ, і так тоді дойдеш. Попрощався син з батьком, шапку наклав та й пішов. Дійшов до тої річки та й думає, перепочину. Сів в кущиках від сонця сховався та ніби дрімає. Коли це чує, щось там плюскає, щось веселиться, сміється, він виглядає, а до річки прилетіли три красуні з крилами. Дивиться, він залюбувався, такі вони гарні, а вони свою одежу скинули і крила зняли, і пішли купатися. А то чортові дочки прилетіли в річці купатися. Та старшенька так туди, так далеченько, а меншенька сама. А він придивився, і така вона йому гарна стала, красива. Він тихенько підкрався та й ту її одежу вкрав разом з тими крильцями. Покупалися вони, старші дівчата вбралися, крила причепили та й полетіли. А ця ходить поза кущі, хто це? Де мою одежу, де мої крила? А він виходить, каже, все, в мене є. А вона так просить, та віддай же мені, віддай. Він каже, знаєш що, я тобі віддам, коли погодишся за мене заміж вийти. Ти така красива. Вона каже, ти знаєш, що я чортова дочка. А він каже, байдуже, однаково до чорта йду на службу. Вона каже, а, то це тебе батько чекає. Каже, давай зробимо так. Погоджуся за тебе вийти заміж, а за це віддаси мені і
одежу мою і крилися, а я тебе від батька врятую. Оце коли прийдеш, то підходь до нього тільки із лівого боку, щоб він тебе шаблею не зарубав. А як поговориш з ним, то зразу йди, отам буде крайня хата коло виходу, ото моя хата, туди приходь. Добре. Віддав він їй ту одежу, крильця, вона здійнялася в небо та й полетіла. А він таки чимчикує. Пішов на північ, йшов рано чи пізно, та приходить, а там такий палат чортівський серед лісу стоїть, там огорожа така, і на кілках голови людські стирчать. Вже йому страшно, та що поробиш, треба йти. Заходить та питає, де там до того чорта пройти. Слуги показують, туди-туди. Він зайшов так, ніби дорога прямо, а він тако вліво-вліво, та й з лівого боку підійшов. Чортяка так шаблюку свою вихопив, та й, а він з того боку, та й не дістане до нього. Каже, десь то хтось розумний тобі нарадив те все діло. Ото, як каже, три служби мені справиш, то я тебе додому відпущу. А як не справиш хоч одну службу, то от моя шаблюка стешу тобі голову і буде стриміти там, де всі решта стрімлять. Іди ж тепер. Відпочивай до завтра. Іде бідний хлопець, думає, оце то я в халепу вскочив. Думав, що я на службу прийшов, на службу якусь яку таку, а тут мені ще й голову мають рубати. Але нема що робити. Добирається до тої крайньої хати, а там уже дівчина його дожидає. Молодша донька. Ну що, каже, давай я тебе погодую та спати покладу. А він вже йому не їсться, не спиться, так і так, каже, казав, твій батько такі служби мені давати буде. Так, каже, не бійся, я ті служби допоможу тобі. Всяк так перебув, на завтра зранку до чорта приходить за службою. А чорт і каже, оце як собі хочеш, а щоб у мене в дворі до завтра викопав криницю на 100 сажень глибиною і звідти мені води добув і на стіл поставив. Іде хлопець, зажурився, аж заплакав. Де то видано за день, за ніч таку криницю викопати? А дівчина каже, не плач, хлопче. Я голубкою обернулася, послухала, що батько сказав, допоможу тобі. Ти ось лягай спати, і до ранку все буде. Послухав він її, ліг спати. А вона вийшла на двір, свиснула в два пальці. Тут же назвіталося слух чортів, видимо-невидимо. Вона й каже, оце зараз же мені копайте криниці, щоб до ранку криниця була, і цямрина була, і там і відеречко стояло срібне, і щоб водички набрали, срібний келишок. Як кинулись ці чортяки копати, ті довбуть, ті землю виносять, і цямрину роблять. До ранку вже й готова, вже водичка є, і келишок із водичкою стоїть. Чорт виглянув, є криниця. А ну лише, що там? То приносить, каже, на там усе, і водички звідти. То сьорбнув таки, правда, зробив. Каже, це десь тут ти ще й справний слуга в мене. Знаєш, що каже? От що зробив. Оце отам загорожує в мене ліс, оце до ранку зрубай його, скорчуй, поле зроби, пшеницю насій, урожай збери і зборошна, спечи мені хліба і принеси на сіл поклади. Іде хлопець, боже, де то видано таке зробити, де то ви, ще криницю всяк так, а це... А вона йому каже, не плач, хлопче, я все синичкою перекинулася, все послухала, що батько сказав, я тобі допоможу, лягай спати. Ліг він спати, вона вийшла, два пальці свиснула, назліталися чортів, видимо-невидимо. Вона й каже, оце давайте зараз же, то ліса рубайте, та нивку оріть, та зерно сійте, та урожай, щоб був, та борошно зберіть, та мені принесіть зранку. Катнулися, ті рубають, ті корчують, ті орять, ті сіють. До ранку ту пшеницю зібрали, змололи на чортівських жорнах, принесли й того борошна. Вона зранку взяла то, замісила, та й вже пиріг, хліб достигає у печі. Коли хлопець прокинувся, вона йому того хліба і дає. Неси, каже батькові. Бере він, несе. Чортяка глянув, і це зробили. Думав, а знаєш, що каже, я тобі... Іди відпочивай, а завтра прийдеш. Я тобі таку службу зроблю, щоб ти мене на очах її робив. Щоб я бачив, чи сам ти робиш, чи хто тобі допомагає. Іде хлопець бідний, думає, оце то я вже попав. Розказує дівчині, а вона каже,
Це вже, каже, так, я тобі допомогти не зможу. Знаєш, хлопче, треба нам з тобою тікати. От що зроби. Отако наколи пальця і капне 3 краплинки крові в хату. І будемо тікати. Він думає, для чого треба зробити. Він пальця вколов, 3 краплинки крові крапнув. Давай же вони тікати. Настав ранок, чортяка каже, ну гукніть, де той хлопець? Хай йде до мене, щось він заспав чи що? Слуги приходять, іди, он, господар кличе. А одна краплинка каже, зараз, я тільки прокидаюся, зараз прийду. Вони приходять, кажуть, ну гукає, що зараз стане. Ще там час пройшов, нема хлопця. Знов слуг посилає. Ті гукають, та ти вже встав, та встав, зараз вмиваюся, вбираюся. Друга краплинка крові каже, я зараз прийду. Знов каже, гукає, що є. Знов чекав, вже майже день пройшов, нема хлопця. Ідіть же, приведіть його. Я, хлопче, ти вже є? Та є, я ось взуваюся, зараз ось з хати виходжу. Третя краплинка крові каже. Так день пройшов, коли чортяка сам сунеться, а ні його, ні хлопця нема, ні дочки нема. А десь то кляті тікають. Ану, догнати їх, посилає 2 старших сестер. Ті женуться за ними, земля дрижить, біжать, доганяють. Дівчина каже, а зараз я стану полем пшеничним, а ти дідом. Що сторожем, що сторожує ту пшеницю. Як запитаю, чи не бачив? Каже, бачив, коли цю пшеницю сіяли. Прибігають ті дівчата. Каже, діду, бачив тут хлопець з дівчиною пробігали? Бачив, чи чому не бачив? Бачив. А давно бігли? Куди? Доженем? Та ні, каже, бігли тоді, коли цю пшеницю сіяли, ще ось минулого року. Ні, каже, наші оце щойно бігли. Повернулися з ним. Уже чорт, каже, дурні ви, то це ж це пшениця і діти, це ж вони були. Побіжу я сам. Біжить чортяка доганяти. А дівчина перекинулася на річку, а хлопець на качечку. Це каже, плавай тільки до берега не підпливай. Підбіг чорт, ага, і через річку переплити не може, і качура піймати не може. Ах, каже, раз ти така, то й чорт з тобою. Розвернувся, плюнув та й пішов. А вона знову обернулася на дівчину, хлопця за ручку взяла, та й приходять додому. А тут уже тато з мамою такі раді, що син додому вернувся. Не знають, куди посадити, як обійняти, як поцілувати. А син каже, а я ж не сам вернувся, ось і жінку гарну маю. Подивилася вона на неї, а вона як голубочка ясна, та ще розумна, та красива. І крильця має, коли треба ще політати може. Одружилися вони та й живуть щасливо, по столом добро возять. Ото казка про те, що щира любов і відданість один одному перемагають будь-які перепони, будь-яку біду можна справитись, якщо маєш друга вірного та не зраджуєш його. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. Та чекають вас листів. Напишіть, як мого котика звати, чи подобається моя передача. До побачення, дітки.